О пів на першу ночі мешканці Новобаварського району Харкова відчули страшний удар. В початку першого був сильний взрив, грохот, аж дом пошатнуло. Тут недалеко живу, вдома штрухануло сильно. Собака у мене аж проснула, гавкать почала. І все. Потім ще десь вдалекі ще один був взрив. Ми слышали ужасні взриви, просто ужас. Я вже ночами давно не спала. Ждали, коли в 11, в 4, тепер вже ночами просто не спала. Зранку на місці, куди потрапила ворожа ракета, працюють бульдозери. Комунальники розбирають завали. Дві рашистські ракети потрапили у дві адмінбудівлі. То були старовинні споруди, що є пам'ятками архітектури. Одна зведена 1832 року за проєктом архітектора Костянтина Тона. Перша пам'ятка архітектури зруйнована повністю, вона не підлягає відновленню. Друга пам'ятка пошкоджена частково, це пошкоджені вікна, покрівля, системи водопостачання, теплопостачання. Буде відновлюватися згодом. Постраждалі поранені на сьогоднішній день, цієї ночі нема відсутні. На місці ракетного удару прокуратура збирає докази воєнного злочину. Правоохоронці попередньо з'ясували, якою саме ракетою росіяни атакували мало не центр Харкова. Скоріше за все, це була ракета «Іскандер». Мав місце черговий ракетний обстріл, черговий акт військової агресії з боку Російської Федерації. Пошкоджено, майже повністю зруйновано одну з адміністративних будівель на території Новобаварського району міста Харкова. Також пошкоджено прилеглі будівлі. Ще одна ракета минулої ночі вже у Салтівському районі Харкова поцілила в корпус педагогічного університету. Загинув 40-річний сторож. Його тіло витягли з-під завалів. Будівлю зруйновано майже повністю. Обвалилися всі три поверхи. Знищена наукова бібліотека, знищена зала засідань, знищений майданчик, де ми проводили освяту студентів-скородинівців, де ми проводили випуски наших майбутніх вчителів. Зруйновані навчальні аудиторії. Практично більша частина цього корпусу, на жаль, вже не існує. Постраждав пам'ятник Григорію Савичу в Сковороді. Ну, ми його, правда, дякуючи нашим рятувальникам, витягли з-під завалів зараз. В університеті навчалися понад 5 тисяч студентів. Після ворожої атаки керівництво має вирішувати, яким чином продовжувати навчання з 1 вересня. Світлана Шикера, Олександр Яновський, подробиці, телеканал «Інтер», марафон «Єдині новини».